Це баклан. Провітрює свої крила. Баклан дуже така дивна, універсальна птах. Універсальний. Бо він вміє літати, плавати, пірнати. І досить на такий довгий час він може пірнути. Десь хвилину він точно може знаходитись під водою. Тільки буліки йдуть. Тут ще поруч ходять чайки, ще якісь чаплі місцеві, та ще бакланчики сидять. Бачимо тут. Бачите, пташки, ще чапля є одна. О, це бачите, така чайка здоровецька. Це чайка, вона розміром така, мабуть, як курка. Подивіться, яка вона здорова. Цяпельки, вони такі маленькі, тендітні. Тут чайки, виходить, більше, ніж чаплі. Але баклан такий, бачите, він може думає, що він такий, типу орел. Бачите, який здоровенний. О, щось чаплі там не поділили поміж собою, погналися одна за другою. А я поки що бакланом полюбуюся. Та вам покажу його. Зараз крила провітрить та піде пірнати, мабуть. Одного знімала, як він пірнає. Він як пірнув, то і десь там загубився, я не знаю. Може, з іншого боку причала виплив. А ви, будь ласка, підпишіться на мене. Буду вам багато розказувати про Іспанію, про життя, про ціни, житло, місцеві звичаї та багато іншого цікавого. Все, що буду бачити, все вам буду розповідати. До зустрічі на наступному відео.